Алло. Коханий, привіт. Привіт. Як ти там? Все добре. Так, у нас все добре, ми тебе чекаємо. І що там дітки? Що там дітки? Нічого. Чекають свого тата. Кожен день, а де наш тато? Коли тато приїде? Мама, де тато? Тато не захищає Україну, мама, щоб де тато? Не забрали нашу Україну, так? Тато трирічної Вероніки і п'ятирічної Кароліни – прикордонник. Я розуміла, він військовослужбовий, військовозобов'язаний, що… Я вже звикла до всього, бо я жінка військова, то я вже знаю, що це таке. Найщасливіші миті для сім'ї Козюб, розповідає Ірина, коли тато приїжджає додому. Сім'я живе на Волині, нині Вадим до своїх дівчат приїхав на ротацію з-під Бахмута. Там 4 місяці його підрозділ тримав оборону. Хлопці наші тримаються, йдуть вперед. Ми даємо ворогу прочухана, як можемо. Він те відчуває і все-таки ми потрохи, але ми йдемо вперед і ми переможемо. Вадим родом з невеличкого волинського села біля кордону з Білорусією. Там колись був пункт пропуску. Ще з малку задивлявся на хлопців у формі. І думав, от би собі бути військовим і служити на захисті нашої країни. І вже 8-й рік Вадим стоїть на захисті. Підписав контракт з прикордонною службою на 2-му році російсько-української війни. Тоді це називалося ще АТО. На той час Вадим був розвідником-гранатометником. Це був населений пункт Павлополь-Піщевік. Це була лінія розмежування, прикривали пункт пропуску. Тільки закривався пункт пропуск, і по нас вже починали там стріляти із всіляких цих, всім чи можна. Там війна йшла завжди. Вадим на той час жив у Маріуполі. Ірина з донькою переїхали до нього. 2 роки мешкали у багатоповерхівці неподалік Пологового. Там у 2020-му мала народитися їхня друга донечка Вероніка. Тепер це все зруйноване і окуповане. Каже Ірині, тут не роди, бо тут буде війна. Ну, я таки ходила туди, відмічалася, і ми поїхали вже перед самими родами. Я вже в серпні, кінець серпня я поїхала додому. Це жах, просто нашого дому, родом все розбомбили. Все. Це, мабуть, перша ракета, коли впала, мабуть, зразу той дом попала. У те, що сходом країни війна не обмежиться, Вадим, каже, зрозумів давно. Але у те, що ворог піде зі зброєю по всій Україні, вірити не хотілося. 24 лютого 2022 Вадим був на службі в одному з прикордонних підрозділів на Волині. Стояв гул техніки, чути було дуже великий гул техніки. Часто ми думали, що підуть. Літали вертушки, але не залітали на українську сторону. Ну і літали також без пілотники. У Вадима спочатку повномасштабного вторгнення вже було кілька ротацій у саме пекло. Каже, поїде знову, а поки у нього відпустка. І ні, він хоче набутися з дружиною та доньками. Бо сім'я – це те, що допомагає йому боротися. Тата, дивись! Я борюся за їхнє майбутнє, аби вони не бачили цього всього горя, що бачить їхній тато. Я хочу над ними, як то кажуть, вже мирного неба. Ми приложимо всі зусилля і кров'ю, і потом ми відборемо те, що наше. Вадим та Ірина – ровесники нашої країни. Їм обом, як і Україні, по 32 роки. І вони не сумніваються, що наша країна вибере свою свободу. Незалежність зараз не якийсь вихідний свято, не декларація, а це просто, мабуть, така цінність, яку ми маємо берегти і зараз відповідально ставитися до нашого майбутнього. Адже саме від нас залежить, яке буде наше майбутнє і як ми будемо жити далі. З вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».